Служба безпеки України навідалась в гості до ще одного зрадника. Цього разу правоохоронці заарештували майно підсанкційного проросійського олігарха Вадима Новинського. Як повідомили у СБУ, загальна сума заблокованих активів становить близько 3,5 мільярдів гривень. До неї входять права на 40 українських підприємств та 30 газових свердловин, де видобувають блакитне паливо. Працівники Служби безпеки провели обшуки в офісах цих підприємств. На місцях виявили документи, печатки компаній нерезидентів та прокремлівську релігійну літературу. Нагадаю, Вадим Новинський – колишній депутат і проросійський політик. У липні 2022-го він написав заяву про складання своїх повноважень, мовляв, аби займатися церквою. Адже зрадник – диякон Московського патріархату. 25 січня 2023 року Володимир Зеленський ввів у дію рішення про санкції проти Вадима Новинського. Тоді разом із ним у санкційному списку опинилися багато інших представників УПЦМП. Серед них і скандально відомий Паша Мерседес.